не знали, тобто отримайте корисну для вас інформацію. А мені хочеться, щоб ми з вами зустрічалися і ви були такими молодими, здоровими і гарними. То давайте розпочнемо нашу роботу. З кожною хвилиною все нові новиці заражаються від інфекції. Ви тут правильно наголосили, що якщо інфекція є СНІД. Значить, якщо є СНІД, медики не будуть завести вас в оману. Значить, для нас, як для медиків, найгірший варіант – це від інфекції. Чому? Тому що СНІД – це вже видно по людині, людина вже звертає, людина вже лікує, і вона вже дотримує якихось методів захисту, чи крайній медик надається якесь лікування. А від інфекції – це ззовні на людині взагалі нічого не видно. Людина така, як я, як друга людина, може ходити, спілкується, контактує з іншими людьми. І тому вона з точки епідеміології, вона є саме найбільш небезпечною для нас всіх оточує, щоб від неї легко заразитися. Ви не думаєте, що вірусом імунодефіциту треба заражатися? Дуже приємний фільм був, але я дозволю собі дещо доповнити. Значить, це не обов'язково мають бути такі так би мовити, катастрофічні випадки, да, там, допустим, чи якийсь там статевий контакт, чи якісь там порушення крові, чи ще щось. Може бути навіть, на жаль, банальне, вже все згадував, банальне татуювання. Банальне відвідування салону, де є манікюр-педикюр, да? Може бути навіть, пірсінг банальний, якщо, допустим, ви щось там робите в стерильних умовах. От елементарно, для чоловіків, да, заходите на стрижку, от коли йде підкантовка. Якщо, допустимо, перед вами сиділа людина, в якої є вірус імунодефіциту, або є банальні, не можна казати банальні, вірусні гепатити, до речі, вони ще набагато більш стійкі і мають більшу заразність в раз 100, ніж вірус імунодефіциту. Дуже легко заразитися, тому що коли йде підкантовка, там попадає чуть-чуть до тої крові, чи, допустимо, чи ліпи, і дуже легко заразитися, йде порушення шкіри і слизових колонок. В фільмі було чітко сказано вам, що є можливість заразитися лише в випадку порушення шкіри або слизових оболонок, якщо вірус впав в кровоток людини, тоді людина заражається. Значить, що ще вам хочу сказати щодо інфекції? По великому рахунку, за цих півтора року у нас в районі вже померло 6 осіб від вірусної інфекції, від СНІДу. Вже клініка була СНІД. І, на жаль, цих людей, зрозумійте правильно, шановні учні, шановні присутні, що ВІЛ-інфекція – це єдина інфекція в світі, яка 100% закінчується летальним, тобто закінчується смертю. А різниця лише в чому? Якщо, допустимо, людина вчасно звернулася, ми лише можемо продовжити час життя людини. Вилікувати його неможливо. І хто би там що не говорив, я розумію, що в інтернеті я поскакую, там є такі течі науки, що ВІЛ-інфекція – придуманий вірус, що то є надумана проблема, що такого немає. Це все брехня. Вірус є, він є, на жаль, дуже сильний, він є дуже такий злоякісний. І повірте мені, що я вже на свої очі бачу клініку людей, клініку, яких розвивав синдром набутого імунодефіциту. І це дуже тяжко спостерігатися таким людьми, коли бачите, що нічого допомогти не можете, а людина реально за 2-2,5 місяці просто погасає. Да? Коли температура людини 42-45. Людина просто згорає. І, значить, в нас, як правило, на Україні помирають від супутньої захворювання, тому що інфекція викликає повну відсутність імунітету. Це йде, як правило, туберкульоз. Другим питанням стоїть вірусні гепатити, але, як правило, де туберкульоз. Причому туберкульоз, який йде? Туберкульоз йде такий, що його зразу діагностувати неможливо. Він починається в критичних вузлах, його практично неможливо діагностувати клінічно. Це визначає загальна слабість, температура, пітливість підвищена. І потихі людина починає висати. А коли вже його виявляють, вже трошки пізно вже тоді виявляти, вже трошки пізно лікувати. І людина, як правило, йде від такого стану, яке називається в стані медицині, як туберкульоз. Тобто вже коли туберкульозна паличка проникає до клітин мозку, там вже спасіння немає, тоді людина помирає. Чоловіки, вони менш цьому вразливі, і нам в цьому питанні чоловікам повезло. Да? При статеві контакту, так і всі кажуть, от статеві контакт, так, ні. Статеві контакт, то є 1% передачі, плюс-мінус. Але питання в чому? Що це може бути перший статеві контакт, правильно? Перший, зразу. А може бути 99. Хто мене як повезе. Да? Підтвердженням цьому я можу сказати, що в мене навіть виноградні є пари, які вже мають по троє дітей. Да? Вони вже живуть 6 років і 7 років живуть разом, не користуються методами захисту, так як нам показували. І чоловік, як правило, не інфікований.
Тобто і тепер до мене дана така людина, я проводимо тестування, чують на інфікованті. То це доказує тому, що воно не обов'язково. А є такі випадки, що один-два рази було, чоловік має інфекцію. Да? Жінка, як правило, швидше інфікується і частіше інфікується. Значить, чому дівчата на вас більше уваги? По-перше, що ви є наш генофонд. Тобто ви продовжуєте род людей. Це вам дано від Бога, і це дуже велика честь і дуже велика відповідальність. Значить, ви зрозумієте правильно, що допустимо ми... Ні, давайте відговорити таке. Звісно, що ви будете продовжувати курити, пити. То й ваше особисте питання. Зараз вам казати, не пий, не кури, не куди, то я псув. То, знаєте, то ви зараз видиться у глупоту наговорили, так? Да? Значить, ну мені це подобає, от я вчився в мені подобається, коли ви кажете, що за базу, то не здраво. Тобто все має свою міру. Якщо ви робите це, якщо ви робите це розумно, з глуздом, да? Я не кажу, що треба курити, пити. Але допустимо, ще якщо кажете, якщо там чуть-чуть щось випите, проблем не буде. Але не так, щоб потім зустрілися під столом. Да? Да? Або допустимо, не потім починати курити, щоб допустимо, да, я розумію, що зараз держава приймає всякі міри, аби якось запобігти вас від вживання там, алкоголю, від вживання там, від використання там, сигарет. Але це, зрештою, вибір за вами. Розумієте? І чому кажу? Якщо жінка, допустимо, вживає токсичні речовини любого характеру, ну це я трошки поскакую на вашу, так? Значить, це залишається на все її життя. Тобто вона в собі не попечує ті токсичні речовини, в неї проходять мутації, і які би потім діти не були, все одно вона буде мати на це вплив. Щоб сказати більш-менш відкрито, значить, тут є порівняння 8-й рік і 11-й. Це є за 8-й рік, це є поширеність інфекції в Закарпатській області. Бачите, саме більш поширеність була тоді в 8-му році, було Хуський район. Да? От Хуський, далі йшов Воловець, Сваляна, да? Далі йшов Ужгород, Мукачево, Рахів, Тячів, Виноградло, Берегово, Іршава були саме в рік. Саме менше було, 4, саме більше було Хуччі. Значить, зверніть увагу, що є Великий Березний і що там є ще, перечин немає. Це тому, що в ті часи там просто не було лікаря, який тим займався. Так як це було, просто не велася статистика. Ні, ну, тобто 8-й рік, розумієте, це лише служба вводилася. У нас була повноцінно 6-го року. А там просто, ну не знаю чого, там просто доктора не було. Тепер же є на той час не було. І зато тут просто нічого немає. Це не тут 4 роки, ніякого немає. От, допустимо, Виноградів, було 4,3, 11 років, вже 10,2. Який практично на 100% доріс. Да? Далі подивіться, ми вже потихі доганяємо Хуст, само собою, що йде глубше всіх, там аж 46,2, із 34,5, да? Виноградово 10,2, Рахів 12, відповідно до 8,8. Тобто ми всюди бачимо, це ті дані, які в нас є. Тобто, то не будемо розказувати, що казав, що це не розумієте, за кожною цифрою, за кожною десятою стоїть чиє життя. Чиє життя, так? От. Значить, що вам ще хочу сказати, значить, ці дані ще трошки є відносними. Чому? Тому що їх реально треба помножити на 10, тобто і на 20. Тому що згідно діючого законодавства, ми не маємо права брати вільно інфіковану особу або СНІД хворого на облік без його офіційної згоди. Тобто, якщо він дав на це згоду, значить, ми тоді маємо право його брати на облік. Якщо він на згоду не дав, значить, він так, як між нами ходить, і я не маю права ніякого питання його розголосити, навіть своїм колегам не розказуємо ніякого питання, тому що це є порушення його особистих прав, і я за це несу, або такий другий лікар, любий лікар несе кримінальну відповідальність і може бути потім в нього великі неприємності. Тому практично у нас є багато людей, у нас просто випадає з поля зору, тому що вони не хочуть ставати на ДО, на диспансер ДО. Спеціально в нас зроблений кабінет. Називається кабінет довіра. Спеціально назвали кабінет довіра, щоб ви не викликати двоє громадян якихось асоціацій. Робота кабінету спеціально так розрахована, що вона затрогає і робочий день, і після обідніча. Спеціально, що є, я і забуту вихожу на роботу, коли вже практично конфіденційність нікого немає, тобто ви нікого не зустрінете. Конфіденційність 100% зберігається. Гарантована 100%. Інформація є недоступна, вся інформація про вас шифрується. Якщо ви хочете пройти, є взагалі-то є три види тестування. Перший рік, якщо ви офіційно робите тестування, якісь документи, тобто ви тоді маєте перевірити якийсь теж документ, то ви таке, чи паспорт, чи там свідчення є, ще щось. Тоді робиться вам тестування, але це для того, просто отримання довідки, там для поступлення, там на устроєння воєнної частини за кордон, ще колись. Тоді робиться це офіційно.